thank <laughs> you Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал. Інтерв'ю корупції інфо онлайн. Посилання в описі. Сьогодні, 8 липня, відзначає свій ювілей головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Генералові цього дня виповнилося 50 років. У мережі з цієї визначної події його вітають як публічні особи та військові, так і звичайні українці. Всі бажають йому всього найкращого та, звісно ж, перемоги над ворогом. Тим часом прибічники Порошенка, як то кажуть, не сплять. І в так званих привітаннях головнокомандувача ЗСУ вже зм... Могли роздратувати народ своїми словами. І перший, хто викликав хвилю хейту, став Бутусов. Замість того, аби просто привітати залужного, той взявся за старе. Навіть у повідомленні про залужного не зміг обійтися без нападів на Володимира Зеленського, краще б просто привітав генерала. Але ж ні, Бутусов написав наступне: здавалось, верховний головнокомандувач мав би просто зайти до головнокомандувача ЗСУ в його день народження та просто потиснути йому руку, викласти фото та подякувати за службу. Але пан Зеленський вирішив вигадати якийсь свій інформаційний привід, виключно заради персональних. Лайків виглядає таке бажання відволікати увагу від залужного, як дуже недолугий та дитячий порівню мислення піар. Стільки думок виникає одразу, коли прочитав всі ці слова. Проте давайте по порядку. По-перше, верховний головнокомандувач, особливо під час війни, кожного дня має турбувати за долю своєї країни, що власне Зеленський і робить. Адже в п'ятницю він прибув до Туреччини для переговорів із турецьким лідером Раджепом таїпом за задля проведення з президентом Туреччини переговорів щодо формули миру саміту НАТО, гарантій безпеки та зернової угоди, тобто просто зайти. До головнокомандувача ЗСУ в його день народження та просто потиснути йому руку. Президент не міг би просто фізично, але Бутусова, схоже, це не хвилює. По друге, вигадувати якийсь свій інформаційний привід, виключно заради персональних лайків зеленському немає сенсу. Він просто таким не займається. За таким треба звертатися якраз до Петра Олексійовича, адже хто хто асивочолий у можливості пропіаритись зайвий раз перший. Тож про дуже недолугій та дитячі порівню мислення піар треба писати далеко не про Зеленського. В мережі дуже багато людей обурились на подібні висловлювання Бутусова, почали засуджувати та висміювати його. Також в цей день привернула до себе увагу Ірина Геращенко, яка в своєму телеграм-каналі опублікувала наступне повідомлення. Моя стрічка сьогодні прекрасна. Всі вітають найавторитетнішого і найшановнішого українця з ювілеєм, і це справжня народна любов, заслужена і щира. Ну тут не посперечаємось. Залужний і справді головнокомандувач з великої літери якого поважає весь цивілізований світ? Проте наступні рядки повідомлення викликають, м'яко кажучи, подив Гращенко пише: Тетяна Чорновол зробила генералу залужному, чудовий подарунок. Підбила ще один танк. Що? Яка Чорновол, до чого вона взагалі у привітанні головнокомандувача ЗСУ, порохоботи дивують з кожним днем все більше і більше. Який це такий подарунок, підбитий танк. Це вже якась маячня задля привернення уваги починається. В телеграм-каналах почали писати таке: це ж як треба ненавидіти генерала залужного, щоб згадати його в одному допизі з Чорновол. Загалом народу подібна привіта. Танням, яко кажучи, не сподобалось. Теж думаю, що якщо не можеш підбити танк то замість тисячі слів, найкраще зробити сьогодні донат на ЗСУ, разом наближаючи нашу перемогу. Пане генерали, дякуємо за все. Нехай удача і захист завжди будуть із вами. Донат на ЗСУ зробила. завершила Геращенко. Тож в мережі подібне привітання викликало чимало різних дискусій. Не знаємо, яка була основна мета того привітання, проте увагу читачів воно привернуло точно. Згодом в мережі ще більше почало з'являтися повідомлень, де люди засуджують слова Бутусова стосовно Зеленського окрім того, один анонімний телеграм-канал опублікував інформацію про те, що Бутусов 100% неправий і скоро сам про все дізнається. Почекай Бутусов, ти надвечір зрозумієш, що сьогодні за день, якщо в тебе джерел уже немає, і рівень твій просто нести маячню. І ось президент у своєму телеграм-каналі публікує неймовірну новину про те, що наші військові, які захищали Азовсталь, повертаються додому. Зеленському вдалось: ось це подарунок, так подарунок, як для головнокомандувача ЗСУ, так і для всіх українців. Цікаво тепер подивитись на обличчя того самого Бутусова та порохоботів, чи ще досі це все бажання відволікти увагу від залужного та дуже недолугі і дитячі порівню мислення піар. Питання риторичне. І від. Відповідь на нього була зрозуміла одразу. Судячи з цих та решти новин про те, де і з ким зустрічався президент, можна логічно зрозуміти, що те саме офіційне привітання та фото, яке чекали порохоботи Володимира Олександровича, скоріш за все, просто не було часу. Всі розуміють, що воно обов'язково буде. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.